Президент Всеукраїнської культурно-освітньої асоціації гуманної педагогіки, кандидат педагогічних наук, доцент, лицар гуманної педагогіки Станіслав Леонідович Крук. Доброго дня, шановні колеги! Як радісно на душі бачити стільки людей, які зацікавлені в провадженні гуманної педагогіки. А особливо, коли було сказано, що в основі то лежить цінності. Цінності в першу чергу формуються в сім'ї. Як сформувати ці цінності? Дуже важко. Що має бути цією критерією цієї цінності? Напевне, гарні слова, які називаються, що сім'я – це є союз неба і землі. Адже вище має бути тим зразком цінностей, які має людина впроваджувати своє життя. І саме 15 липня цього року в Бушетії зібралися всі активні діячі міжнародного руху гуманної педагогіки і вирішували питання, яке виховання має бути в родині найякісніше. Яке виховання має бути тим зразком. І, звичайно, прийняли невеличкі такі заповіді батькам, як виховувати дітей, дітей майбутнього. Це майбутнє має бути краще. І прийняли рішення, що в всіх країнах будуть проводитися такі всекраїнні педагогічні читання з гуманної педагогіки, як сім'я – лоно людської культури. І я хотів би розпочати з того, що наші педагогічні читання всеукраїнські можна називати вже відкритими. Thank you.
Шановні колеги, перед тим, як представити вам наших почесних гостей, хочу звернути вашу увагу, такий робочий момент. У тих програмах, які ви отримали в документах, є ще родинні заповіді. Після того, як ми проговорили в бушеті закон заповіді гуманної педагогіки щодо сім'ї, ми пропонуємо розширити, і це не той документ, який вже затверджений. Ви можете сьогодні обговорити на творчих майстернях, можете подати свої доповнення, щоб це був дійсно той документ, який такий буде важливий для наших молодих сімей, для нас з вами, і буде тоді величезна користь для нашої з вами роботи. А зараз я хочу представити вам всіх наших почесних гостей. Шалва Олександровича Монашвілі, почесний президент Міжнародного центру гуманної педагогіки, академік Російської академії освіти, академік психологічних і соціальних наук, доктор психологічних наук, іноземний член академії, міністр гуманної педагогіки. Кононенко Юрій Григорович, директор департаменту дошкільної та середньої освіти Міністерства освіти і науки України. Вєтров Ігор Георгійович, проректор з навчально-методичної роботи гуманітарних факультетів Національно-методичного університету імені Драгоманова, професор, кандидат історичних наук, заслужений працівник освіти України. Наш давній друг Бех Володимир Павлович, доктор філософських наук, професор, заслужений діяч науки техніки України, лектор гуманної педагогіки. Бех Іван Дмитрович, академік, доктор психологічних наук, директор Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Іванчик Віктор Петрович, генеральний директор Агромпромхолдингу. Немає він на підході. Директор Харківського видавничого дому «Школа» Василь Федієнко. Гайдук Діана Георгівна, засновник приватного підприємства «Баварія Захід». На сцену запрошується голова міжнародного журі Міжнародного центру гуманної педагогіки. Поки що? Ага, добре. Тоді з вітальним словом на сцену запрошуємо Кононенка Юрія Григоровича. Вельмишановний Шалва Олександровичу, шановні колеги, дозвольте мені насамперед передати щирі вітання від міністра освіти і науки України Лілії Гриневич з видатною подією в нашому і вашому сьогоднішньому житті. Це надзвичайно приємно вас всіх тут вітати. Я намагатимусь дуже коротко дещо сказати. Ви знаєте, ми зараз маємо найкращі, найсприятливіші можливості для нашої творчості і для гуманізації всього нашого життя і всього нашого освітнього процесу, як ми говоримо. Бо я це говорю з точки зору нашої держави. Бо ви розумієте, що після прийняття закону про освіту, нового закону, який прийшов на зміну тому, який нам відслужив багато-багато років, ми маємо всі можливості для того, щоб творити і робити так, як ми хочемо, сприяти розвитку наших дітей. Закон, який прийнятий, він, звичайно, потребує прийняття ще багатьох нормативних актів, а частина старих, які віджили і які занадто зарегламентовували наш навчально-виховний процес, вони будуть скасовані. Але в цілому напрямок нашої роботи він буде саме такий, що ми даємо можливість творчості кожному вчителю, кожному педагогічному колективу творити те, що вони вважають буде потрібним для розвитку дитини. І в зв'язку з тим, вже 12 є педагогічні читання, які проходять тут з гуманної педагогіки, це надзвичайно, ще раз підкреслюю, важлива подія, де творчі люди з усієї України, ті, які слідують цим принципам, мають всі можливості обмінятися досвідом і намітити такі шляхи покращення своєї роботи в майбутнє. Я коротко ще скажу щодо роботи міністерства в цьому напрямку в плані імплементації закону. Ви знаєте, що дуже така велика дискусія передувала прийняттю закону. Корінним чином зміняться функції органів управління освітою, які повинні перестати
занадто опікувати вчителя і заважати йому працювати. Зокрема, ви знаєте, що тут таким принципово новим в імплементації закону буде те, що місцеві органи управління освітою будуть позбавлені функцій контролю. Створюється, точніше, вже урядом України створена Державна служба якості освіти на базі колишньої Державної інспекції навчальних закладів, яка буде мати територіальне відділення. Дуже багато нового нас чекає в вдосконаленні змісту освіти. Ми очікуємо, що найближчим часом Кабінет міністрів України затвердить новий стандарт, новий державний стандарт початкової освіти. Після цього почнеться робота над такими ж стандартами базової і загальної середньої освіти. Ну, іншими словами, нас чекає ще дуже багато таких от новацій. Я ще раз підкреслюю, що незважаючи на всі складнощі, на всі проблеми, які у нас є і в державі, і в системі освіти в цілому, все ж таки ми з вами живемо в такий, я би сказав, щасливий час, коли ми маємо можливості, які створює в тому числі і держава. Зрозуміло, що не лише держава, що від кожного з нас це залежить, але в тому числі і держава створює. І тому дозвольте перед тим, як вже зовсім закінчити, просто розповісти два слова з нашої ранішньої розмови Шавла Олександровича. Я скористався цією нагодою для того, щоб задати йому питання стосовно Антона Семеновича Макаренка. І мене дуже втішило, наскільки глибоко і, я навіть не знаю, яке слово підібрати, що Олександрович дав характеристику нашому видатному українському педагогу з точки зору його гуманізму. Це для мене було особисто надзвичайно важливо. Тобто от, те, що ми повинні в нашій, в тому числі, педагогічній історії знаходити такі величні, хороші моменти і на базі їх рухатись вперед, це було надзвичайно важливо. За це дякую вам, Шолого Санчо. А вам, шановні колеги, ще раз бажаю всього найкращого в нашій роботі. На сцену запрошую Ветрова Ігоря Георгійовича, директора з навчально-методичної роботи того ж університету. Вельмишановний Шавло Олександровичу, шановні друзі, гості, колеги, шановні організатори 12-х всеукраїнських вчителів гуманної педагогіки, дозвольте мені від багатотисячного колективу Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова і особисто від нашого ректора Віктора Петровича Андрющенка привітати ваше зібрання. І нам дуже приємно, що саме в цих стінах і саме сьогодні, хоча і це 12-й, скажімо так, збори, але 10-й раз ювілейний проходить саме в стінах Національного педагогічного університету, одного з провідних педагогічних вузів України. Це зібрання сьогодні присвячено дуже важливій темі – сім'я, лоно культури, людства. Дійсно, наш бурхливий час минулих цінностей, ми усвідомлюємо, що родина – це вічна цінність, і без її збереження неможливо зберегти і культуру людства. То ще раз хочу привітати ваше зібрання, побажати плідної, результативної роботи, натхнення і творчих успіхів. Дякую за увагу. На сцену запрошую голову міжнародного журі Міжнародного центру гуманної педагогіки Станіслава Леонідовича Кока. Шановні друзі, ми бачимо, що зі сторони міністерства нам дається широка, велика дорога для того, щоб ми могли творити свідомість нового покоління. Міністерство підтримує, і це дуже добре. Але ви, напевно, відчуваєте, що це не є повноцінне. Для цього необхідно ще таке, як мотивувати матеріально учителя, який формує свідомість. Для цього, звичайно,
потрібні певні кошти. Де ми їх можемо взяти? Це може дати бізнес. І ми знаємо, що в Україні є людина з великим серцем. Настоящий гуманізм-філософ.